місячні ночі, темна ніч, заспали люди й птиці, місяць спас, отару звіздочок, ми з тобою купалися у тисі, як піціцькі діти без п'ятьок. Щастя ми за гроші не купили, а й дійшли його спрятаною в тінь, комари, що крови з мене пили, зовсім п'яні падали на рів. Пліткарки з болотом нас не змісять, ніч нитко не відів вночі, відів всього хоба на небі місяць, а й вовів безвівно промовчить. Ночі місячні минулися в літі, вслід за спеку в студінь настає, ми спиме окремо і одіті, ночі є, а місячних не є.